Коронавірус не планує спадати. Про це свідчать оновлені дані щодо захворюваності в регіоні. Минулої доби в Одеській області інфікувалися 1528 осіб. Третина з них – одесити. 21 жовтня Одещина знову очолила антирейтинг по Україні. Наразі продовжують хворіти понад 26 тисяч людей на весь регіон. Негативні показники у смертності від ковіду. 20 жовтня від коронавірусу померли 27 жителів Одеської області, а ось одужали лише 88. Нагадаю, що регіон перебуває у червоній зоні, тому діє низка обмежень. Однак вони не для всіх. Торговельні центри продовжують працювати, але зайти до них можуть лише вакциновані громадяни. Під час входу потрібно показати один з трьох документів – сертифікат про повний курс щеплення, довідку про отримання першої дози препарату чи негативний ПЛР-тест, який дійсний лише 72 години.